День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 2014 року, загинуло найбільше учасників Революції Гідності – 48 людей, згідно з даними Українського інституту національної пам'яті. Загалом офіційно підтверджено 107 імен Героїв Небесної Сотні. Серед них – уродженці Запорізької області, зокрема Сергій Синенко. Це колишня вулиця Кремлівська. У 2016 році була перейменована на честь Сергія Синенка, учасника двох Євромайданів – Київського та Запорізького, а також Автомайдану. Сергія Синенка, який сотні, з Небесної Сотні. Захищав нашу Україну в 14 чи в 15 році. Сергій Синенка, так. А раніше була Кремлівська. Я знаю, це герой України. Я от з лічним не був знаком. Сергія Синенка спалили 13 лютого 2014 року у його автомобілі за 20 кілометрів від Запоріжжя. Посмертно чоловікові було надано звання Героя України, розповідає його батько. Жалко, що його немає з нами. Вже дітки, четверо діток у його лишилось. А в нас кров козацька. Ви бачите, ми, от, Господь Бог нас наділив сили, духу. Фамілія Синенко говорить про те, що ми козаки, і ми завжди боремося. Це вулиця перейменована на честь журналіста Василя Сергієнка. Чоловік неодноразово їздив на Майдан Незалежності в Києві під час Революції Гідності. На одному з будинків встановлена меморіальна інформаційна дошка пам'яті Героя Небесної Сотні. Чи знаєте ви, на честь кого названа ця вулиця, яким він був? Василя Сергієнка? Це був якийсь герой? Ні, не знаю. А ви тут живете місцеве, так? Ну, так. Знаю, що фамілія Сергієнко, забув, як звати. Василь Сергієнко народився у місті Корсунь-Шевченківський, що у Черкаській області. Згодом переїхав до Запоріжжя. Тут близько 5 років працював кореспондентом газети «Запорізька правда», каже його дружина Валентина Сергієнко. У 2009-му повернувся до рідного міста, аби доглядати хвору матір. Був учасником Революції Гідності з перших днів. 5 квітня 2014-го тіло Василя Сергієнка знайшли закопаним у лісі за 12 кілометрів від міста Корсунь-Шевченківський. Він завжди був активний, у нього завжди було, він не міг так дивитися на якусь несправедливість, на якісь такі вправи, що не по закону, що значить, людей якось там зневажають або людей ущемляють. Він завжди за них заступався. Він не міг сидіти просто так, це не була не та людина, розумієте? І він, звичайно ж, вирішив, що зараз настав момент, може щось зміниться в країні. Наймолодший серед загиблих героїв Небесної Сотні із Запорізької області – Максим Горошишин. Народився 14 квітня 1989 року у селі Басань Пологівського району Запорізької області. Коли він закінчив школу-інтернат, він в пошуках роботи приїздить до Києва 31 січня. Під час сутичок з правоохоронцями на вулиці Грушевського він був отруєний шкідливим газом. За інформацією фахівців нашого Пологівського краєзнавчого музею, нам відомо, що помер він 20 лютого внаслідок саме отруєння газом, хоча йому діагностували хронічне захворювання легенів. У 2019 році на вулиці Єдності у місті Пологи відкрили пам'ятний знак Герою України Максиму Горошишину, сказала Марина Діденко. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.